Добрий ранок всім, п'ятниця, починається робоча. Так, дехто вже прокинувся вдома, дехто ще сплять. В чоловіка робота віддали на сьогодні. Вчора він, до речі, майже о 9:30 добрався таки додому на якомусь там третьому потягу після 3 зупинок. Але це все життєві такі дрібнесенькі негаразди. Я ж їду, в мене зараз 4 години праці, 3 будинки. Спочатку великом, тоді поїду за машиною в офіс. І, власне, поїхали зі мною все побачити, все розповім. Так, ну, вибачте, але за традицією я вам нагадую про вподобайки і коментарі, про підписки на канал, бо це дуже важливо. Дякую. Бонжур! Сава? Ві, сава, мерсі. Ну, курильниця мене відпустила раніше, тому є хвилинка тут постояти на березі і з вами поспілкуватися. Хотіла, мабуть, нагадати, хто така Марі Ноель. Я про неї вже багато розповідала, я з нею вже більше року. Була перервана кілька місяців, вона була на операції, ну, як потім з'ясувалося. В неї були операції хірургічні на колінах, вона не ходила нормально. І після другої операції, коли я з нею знову зустрілася, вона зовсім лежала, я навіть їй там митися допомагала. Ось зараз все гаразд, вона вже майже без ходунків переміщується. Ну, за кермом їздить в неї в цьому плані. Все непогано складається. Їй 60 років, виповнилося не так давно, там півроку тому. Але що такого цікавого? Я її називаю курильницею, тому що вона багато палить. І є така особливість, що в мене завжди потім одяг, волосся, я після відвідин її помешкання потім страждаю тим таким запахом, мені неприємним, і йду далі до людей працювати. Ну, то таке не надскладне, але доводилося до цього звикати також. В усьому іншому, вона називає мене своєю подругою, дуже засмучується, коли не я в неї, коли є якась заміна, або їй відміняють години, що я не прийду. Сама вона зовсім вдома нічого не робить. Коли я перший раз до неї потрапила, вона в іншому будинку мешкала, квартира була дуже брудна. Ну, вона тоді мені пояснила, що вона 3 місяці нічого не робить. Але було видно, що там руками не прибирали, ну, в тому числі на кухні, скрізь було дуже-дуже брудно. Але згодом там за кілька тижнів, за пару тижнів я зробила там чисто і вже просто підтримувала ту чистоту, ну, як власне і тут. Тут була в нас перерва пару тижнів. Була перерва в нас пару тижнів, тож я повернулася і побачила, що дійсно ніхто нічого не робить. Ну, то таке. Нещодавно вона розповідала, що в неї депресія. І їй там якісь медикаменти прописали. А взагалі, я думаю, що вона жінка з нелегкою вдачею і з нелегким минулим, тому що якось вона обмовилась. Вона нещодавно розлучила, ну, змінила прізвище. В неї було подвійне, залишилась одна частина. Тут вона мені каже, що я розлучилася. Потім вона мені розповідала, ну, це ж в неї там зуби, половини зубів немає. Теж напівштучна щелепа там в неї така зуби, скажімо так, не щелепа. Те, що можна там виймати і вдягати під час їжі, таке. Ну, це подробиці вже занадто інтимні. Так от, вона мені якось теж обмовила, що в неї був чоловік, який її бив, повибивав їй всі зуби. Ну, такі ось подробиці з її життя називаються.
які складаються як пазл. Двоє дітей, я так розумію, ну, дві дочки і молодша, я не знаю, ну, я їх не бачила, і фотографії, не знаю, як вони виглядають. Але ось друга спальня, вона залишена за меншою дочкою. Я підозрюю, що вона така доросла підлітка, скоріш за все, де саме вона мешкає, чому рідко приїздить, я не знаю. Старшої дочки є дитина років 5, чи навіть дві дитини. Тут теж так все складно, і не дуже вона, якби хотіла ділитись подробицями, можливо, більше б розповідала, але на Різдво вона тим діткам готує подаруночки, чекає їх, щоб вони приїхали, їх забрали. Теж не знаю, де вони живуть. У мене є підозри, зовсім ні на чому не засновані. Мабуть, принаймні прямих таких вказівок я не можу назвати, але я думаю, що можливо, її діти виховувались не весь час з нею, можливо, навіть в інших сім'ях. Не знаю, чому я так вирішила, тому що бачу ну, і спосіб життя, і речі, і все. Мені чомусь дуже віддалено здається, теж без будь-яких доказів що, і свідчень, мені здається, що вона, можливо, Маріну Ель, я маю на увазі, можливо, і у в'язниці була. Чомусь мені так здається. Це все засновано на моїх уявленнях і стереотипах, звичайно. Можливо, не стереотипах, а те, як я бачу цей світ, так, який в мене досвід спілкування з людьми, тому я не виключаю такого. Ну, то все немає насправді великого значення. Людина потребує допомоги, ось такої соціальної, в неї вона безкоштовна ця допомога. Тому так, працюємо з нею. 5 годин на тиждень в неї є ось такої безкоштовної допомоги. Їй на пару років, здається, зараз призначили, тож вона спокійна в цьому плані, що в неї будуть помічники всі ці 2 роки. Добре, поїхала я в бюро за машиною. Можливо, на хвилинку заскочу додому, встигну заїхати. Добре, закінчу думку свою. Чому я думаю, що вона могла бути довгий час у в'язниці, а діти були в іншому місці? Тому що, судячи з речей, це ось за моїми відчуттями, ті речі, які в неї є, а я ж їй допомагала переїздити з минулої квартири, бо їй цю надали на першому поверсі, там була на третьому, а в неї ноги важко і так далі. Тому що відсутній значний шматок життя от саме по речах, якщо ви розумієте, що я маю на увазі. Таке враження, що зараз в неї небагато речей, я все маю на увазі, і посуд, і одяг, і воно все, наче ось його тільки-но взяли з секунду, бонжур, що його взяли тільки-но з секунду, чи десь на барахолці ось ті кілька речей. Без ознак того, що це накопичувалось там протягом життя. Їй 60 років, ні фотографій, особливо, ну, якихось з останніх моментів, ось ці онуки там є, кілька фотографій, і все ось так відбувається. Тому, мабуть, це одна з таких речей, доказів, які в мене, підозри, які в мене виникли. Знову ж таки, це не має жодного значення. Ось. Ніяким чином не впливає на наші з нею стосунки. Окей, в мене є 10 хвилин, тож я заїду додому. На паркінг іду за своєю робочою машинкою, яка мене тут чекає. Гаді. Так. Ну, коротко щодо машини. Знову ж таки, я говорила, що ми просто ще балакаємо, ніхто не збирається. Саме не розмовляємо, а балакаємо, як кажуть у нас на Полтавщині. Про машину. Справа в тому, що це річ коштовна. Я повторюю,
ну, мій чоловік, він двома руками за, що нам потрібна друга машина в будь-якому разі. Нашу машину ми ремонтуватимемо і вкладатимемося суттєво, нові колеса будуть, все як слід, тож ми нею будемо ще користуватися принаймні рік-два точно, не плануємо позбуватися. Ось, а друга машина потрібна, але багато але, я як завжди проти витрачання грошей, якщо можна цього уникнути, плюс, ну, це не стосується донатів, це окрема справа, на яку завжди знаходяться кошти. Щодо купівлі машини ще одної, у мене зараз план такий. Я хочу, щоб попросити свою двоюрідну сестру, яка володіє французькою мовою в достатній мірі, точніше, вона ідеально, вільно розмовляє, спілкується французькою, щоб вона в салоні, там, де продають ось цю не нову машину електричну, яка мене цікавить, хоча насправді можна і не прив'язуватись саме до електричної, можна знайти щось дешевше на пальному класичному. Але щоб вона дізналася, які умови отримання кредиту. Тому що і там 100% буде прописано, що потрібен контракт постійний, робочий. Я хочу отримати такий лист, в якому буде перелік цих вимог, і з цим листом піти до роботодавців, до своєї шефіні підійти і сказати, що ви ж бачите, що є проблема з транспортом, плюс я втомлююсь, і це якби негативно впливає на якість моєї роботи, тож давайте, можливо, є можливість якось надати мені кращі умови контракту. І подивимось, принаймні це буде точно плюс до робочої карми моєї, і роботодавці побачать, що я намагаюся вирішити, але це мені не під силу. А кредит, що таке кредит? Він, щоб ви розуміли, тут доволі мінімальний відсоток нарахувань зверху, тож його вигідно брати. Тим більше, якщо машина не нова, вона не втрачає вже так сильно в своїй ціні, плюс сам кредит. Але все це, знову ж таки, маловирогідно, тому що я, наскільки знаю, з нашим таким тимчасовим захистом, який треба кожні півроку підтверджувати, продовжувати, і взагалі навіть поки що програма ця до березня 25-го року для українців, тож як вони, я думаю, не поспішають, принаймні, не всі банки можуть видавати якісь кредити, враховуючи там, ну, на 3-5 років, якщо сама програма на рік ще буде дійсна. Хоча це все таке. Ну, принаймні, дізнаватися ніхто нікому не забороняє. Якщо є така можливість, треба це зробити. Ось так. А потім вже далі рухатись. В залежності від того, що нам, яку нам відповідь дадуть, рухатись далі. Окей. Все одно, в мене зараз попереду поїздка в Україну. Це будуть точно витрати. Доволі великі витрати заплановані, в тому числі, тому що я хочу залишити кошти батькам, тож ми подивимось зрештою після повернення, з чим я залишуся тут. Таке, тож поки що крапка в усіх починаннях, тож поки що так. Ви в мене запитували, скільки розхід електрики на 100 кілометрів. Я не знала навіть про такий показник, де його подивитись. Ну от зараз бачу, що 15,7 це кіловати, так, на 100 кілометрів. Ось так. Така витрата. Не знаю, скільки це, багато чи ні, це треба дізнаватись, зовсім мало знаю. Я взагалі вперше сіла за кермо електромобіля саме тут, саме в цей, саме в робочий. І саме тільки Зої знаю, тож прив'язка тільки до такого автомобіля у мене.
La plus grande sur deux petites alors. Pardonnez-moi de deux, va pas. Aujourd'hui ça va mal. Le 23 02 2024. Так, відпрацювала я в політ. Були з нею в м'ясній лавці, бушері називається французькою, і зазвичай, наскільки я можу помітити, це сімейна справа, і ця бушері теж була не виняток, і як же це гарно, і просто я спостерігала навіть не стільки за вітринами і за м'ясом, як за французами, які вони зачаровані за тим всім. Дивилися, як нарізають м'ясо. Щодо цін, дорожчі насправді, ніж в супермаркеті, якісь позиції, але вони справді, на відміну від запаковки такої запакованої продукції в супермаркеті, виглядають справді свіжими і не виникає сумнівів, що от сьогодні тільки вони це все розібрали, я не знаю як, розділили тушу і все це можна зараз придбати. Колись я виросту, стану заможнішою і тоді буду купувати стейки, наприклад. Там прийшов дідусь один, який на 100 чимось євро 4 кілограми стейків набрав. На завтра, причому. І там йому ще м'ясник роздавав поради, що там за годину до приготування треба розгорнути, а загортають вони все не в пакети, не в целофан такий ось, ну, пластик, а в папір спеціальний, так, з поверхнею, вологонепроникною, і це виглядає ще естетичніше. Дуже там гарно, хоча це, ну, м'ясо продають, не тільки м'ясо, і вино я там вам показала, і паштети власного виробництва, і готові, ну, такі ось, типу, тушеного м'яса в слоїках, багато чого, і в тому числі кулінарію м'ясну. Так, я зараз їду, в мене ще одна годинка в мадам з Касабланки, як я її назвала вже минулого тижня, теж у п'ятницю, я в обід ось їй допомагала з їжею. Подивимось, як в нас сьогодні пройде зустріч, не все так просто з тими дамами за 90, які ось такої потребують допомоги, менше з тим, я впораюсь. А потім мені ще ввечері після Маргарит ще півгодинки додали, ну там теж вже знайома мені мадам, тож ніяких не має бути сюрпризів, хоча за Маргарит я переживаю. Бонжу! D'accord. Au revoir, madame. Там з Касабланки сьогодні в обід був її син. Це той, який багато залишає різних повідомлень, нотаток, в тому числі в моєму планері, на телефоні робочому. Ледь не щотижня якісь оновлення, додаткові якісь настанови і побажання. Сьогодні я з ним ось познайомилась. І, ну, він сервірував, допомагав мамі, краба вона їла сьогодні, тобто я так підозрюю, що це він їй привіз готову страву, ось таку її погодував таким делікатесом. Погодував, вона сама їсть, але її треба вмовляти, взагалі вона така сьогодні відсутня, мене майже ігнорувала. Ну, тож мені залишилось поприбирати. Але ось її син, ну, розпитував мене там про роботу, про звідки я. Але такий він трохи знервований, весь такий дуже активний. Я на нього так подивилась зі сторони і думаю, ну от їй 96 років.
до речі, не зупинилася на знаку стоп. Ось та дівчина. Їй 96 років, тож скільки сину? Ну, точно 70-70 плюс. Але він виглядає непогано. Ці французи невизначеного віку для мене. Реально, якщо йому 70 з чимось, то він просто молодець. Років на 15-20 молодше виглядає. Ну, менше з тим. Це все ж таки частково пов'язано, мабуть, що він має бути таким активним, щоб допомагати мамі своїй, яка чомусь, до речі, живе одна все одно. Ну, не чомусь, насправді, тому є купа пояснень. Нічого в цьому такого немає. Я не вважаю, що це щось ненормальне. Нормально все в неї, вона забезпечена доглядом 3 рази на день, цілий тиждень, всі 7 днів до неї на годину, на півгодини приходять мої колеги. Тож вона доглянута цілком, медичний персонал, все в неї є. Ну, в мене зараз 13:10, я вже їду додому, наступне місце роботи, рахуйте, що через 5 годин, тобто буду зараз домашніми справами займатися. Машину тільки поставлю на паркінг, віднесу ключі в бюро і на тому все. По цим вуличкам їздять авто, дачі, кемпери такі, доволі часто проїжджають. Так, у чоловіка нарада, діти на вулиці, дома тиша, але в мене дурна голова ногам покою не дає. Я могла скористатися ще раз службовим становищем, заїхати в супермаркет. Я, власне, і збиралася, але забула. На завтра в нас пікнік буде в горах з католиками. Це означає, що треба щось приготувати. Ну і взагалі потрошку ще докупити продуктів треба. То що я робитиму? Сідатиму на велика і їхатиму. Зараз нетто поїду. Це десь 2 кілометри плюс там пару сотень метрів. Нічого, впораюсь, не буду багато набирати, але треба їхати. Тож вперед, у мене ще 2,5 години до роботи, тож є час. На вулиці якісь крики, я не знаю, вони граються чи ще щось трапилось. Це вони так граються. Лія, обов'язково треба робити обіймашки, коли я йду на роботу, ось коли вони вдома. Обіймашки! Ще один обіймалка. Все, ідіть, я скоро повернуся. До речі, сьогодні 10 градусів всього. Вчора було 18, тож сонечко таке оманливе, прохолодно. І хотіла сказати, що це в мене вже потрошку параноя починає накривати. Через те, що з дітьми розлучаюсь на тиждень. Боюся, що щось трапиться, що десь хтось впаде, заб'ється, мами вдома нема. Нема кому пожаліти. Ну, тобто, є кому, але мама завжди втішає все життя. Тут будуть трохи без мами, тож сподіваюся, що нічого, ніяких таких неприємностей не станеться. Але мами не страхи, то мами не страхи. І оце почула, що вони на вулиці верещать зразу. Переляк. Доїхала вже до будинку. Ось так виглядає мій грузовий, вантажний велик. Кажу, що саме я купила. Так, міні-огляд того, що я купила, не дуже, думаю, буде інформативно, тим не менше, для історії, скажімо. Так, Євро-64 морозиво, тут його, здається, півкіло має бути. Ні, написано, так і є, 1000 мл, 478 грамів. Це ось таке недороге, ми його зазвичай беремо, і це на один раз. Всім по маленькій чашечці, мисочці, я не їм морозиво, тож всім вистачає. Ось такі купила Чіполітас,
сосиски 20 штук сьогодні на вечерю. Ну, без знижки цього разу, на жаль, я намагаюся день в день, якщо є можливість, то зі знижкою щось брати. Ну, сьогодні нічого такого не було цікавого. Тут їх кілограм, їх, я думаю, на два рази розділити. Небагато вийде. Там буквально по півтори сосиски десь на вечерю, подивимось. Далі. Хліб для сендвічів на завтра. Я буду готувати млинці. До речі, для цього молоко придбала. 95 центів літр коштує. І хліб коштує євро, ну, 6. Ще додатково, окрім млинців, які я на загальний стіл буду робити, ще додатково бутерброди будуть. Далі, яблука. Справа в тому... Так, вона мені неправильно яблука порахувала. Просто клас. І що робити? Хоч бери і повертайся. Ось ці правильно порахувала по 1 євро 0,9. А ось ці вона мені порахувала, мала теж по євро 0,9 порахувати, а порахувала як по 2,39. Уявляєте, 1,5 кілограма. Тобто мало... В два рази дорожче, більш ніж у два рази дорожче я заплатила за ці яблука. Так, засмутилася. Ну, добре, менше з тим, все одно діти вже їх поїли. Тож таке, повертати пізно. Ну, в цьому нетто не перший раз в мене така проблема. Розсердилась я на них, Далі, шоколад 2,70 молочний, тут пів кіло, 5 плиток. І 2,41 чорний шоколад. Я збираюся зробити брауні перед від'їздом. Сподіваюсь, мені вистачить часу, хоча воно дуже швидко робиться, щоб залишити дітям такий ось тортик. Ну, а молочний шоколад їсти потроху. Сподіваюсь, не дуже швидко вони ці пів кіло з'їдять. Ще попкорн кукурудза. У нас залишилось, але щоб був запас. Лінгвіні, ось такі спагеті ми, я нещодавно купувала, але ми вже з'їли це. Лимонад, в холодильнику там 2-літрова пляшка, теж нетто 95 центів, це теж з собою взяти, щоб завтра на пікнік. Ковбаса така за 2,59, наша молочна, наче сервелат називається. 4 багети за ціною 2 євро. Знову багети, багети, багети постійно. Ну що робити, хліба нема. Все з'їли. Ось такий м'який сир білий. Я його, до речі, беру і додаю в суші, в роли, як я роблю. А зараз теж для ось таких сендвічів з ковбасою буде. Для бутербродів. Ну, власне, все. Це те, що я... Придбала 33 євро, але враховуйте, що мене кинули майже на 2 євро. Тобто мало бути 31 євро. Чому вона, ну, коротше, зрозуміло. Була неуважна ні вона, ні я. Ну, тепер такі ось справи. Добре, менше з тим. Біжу до Маргарит, але я вам дещо покажу. Дуже класне. Зафіксуємо цей момент. 23 лютого. Сусідська. Трошечки ще, буквально кілька квіток, але вже все, процес пішов. Довго має квітнути, можливо, пару тижнів точно, може й більше. А тут, на жаль, квіточки вже все закінчуються. Чи принаймні, ні, є бутони ще зелені, новенькі. Тобто це таке... Це такий довгий, можливо, якийсь постійний процес. Класно. У нас біля входу в будинок теж кущі з квітами. І я не пам'ятаю, чи я робила опитування, чи ви знаєте, що то за кущі. Ну, коли вони будуть квітнути, тоді й поговоримо ближче до літа. Так от вони теж кілька місяців поспіль просто постійно квіти. Так гарно. Все, і взагалі тут з цим дуже класно. І французи, я думаю,
люблять і поважають цю справу. В них немає, не у всіх принаймні, немає наших таких класичних городів біля будинків, навіть якщо є місце для них. У них газон, але багато кущів і декоративних дерев. Тобто навіть фруктових дерев може не бути. Принаймні, дуже часто я таке бачу. Але ось такі гарно підстрижені дерева, декоративні, в них є. Ну і пальми, куди без пальм. Якщо вони тут ростуть, то чому б ні? Я б точно собі посадила пальми, вони нагадують про тепло. А ось це дерево вже розквітло на повну силу. Трохи переймають, що там Маргарит сьогодні готує мені. Бонсуар! Погано. Все було непросто. Коли я прийшла до Маргарит, там був її син. Вона спала на кріслі в вітальні. Ну, врешті, він її почав будити. Я теж долучилась, розбудили. Їй погано. Вона взагалі одразу почала стогнати, що в неї все болить. Вона помирає. Так далі. Ну, а вмовляннями. Син її наполягав, щоб вона йшла їсти. Можна сказати, він її примусив. Я б цього не робила взагалі. Людина ледве ноги переставляла, постійно скаржилась, що в неї болять ноги, вона зараз впаде, вона не може йти. Але він казав, але, але, вперед, вперед, аванс. Врешті якось вона дійшла до кухні, сіла на стіл, я її поставила їжу, там були шматочки піци і пюре, думаю, що гарбузове. Власне, я її вмовляла їсти, ну, гладила, вмовляла, намагалася ось так. Ну, вона ще й повторювала, мама, мама. Ну, як дитина, точно. Майже не відчиняла очей. Але врешті я її погодувала, вклала їй ложечку в руки, але піднімала, все ж її годувала я. І коли вона з'їла пюре, вона теж є, ну, нічого ж не буду, але фруктове пюре яблучне поставила перед нею. Почала її теж так само годувати, але вона врешті сама почала ложкою працювати. З'їла пюре, вже самостійно їла, з баночки все в неї вийшло, але, ну, постійно ж стогнала, то сильніше, то менше. А син їй вже привіз колісне крісло. Крісло колісне, правильно казати. І на ньому відвезли її ми в туалет. Я допомогла там їй. Все. Вона сходила в туалет. Потім на кріслі зразу в ліжко. Вклали. Оце на все пішло більше, ніж півгодини. Але результат непоганий. Єдине, що здає Маргарит дуже сильно. Знаєте, що я бачу? Не повірите. Зараз щось розповім. Я біля мерії, трошки запізнююся, але одну хвилинку виділю. Подивіться, що з прапорами. Пояснюю. Півтора роки висів український прапор з початку повномасштабного вторгнення. Півтора року. І півроку тому десь його замінили, був італійський, німецький, час від часу там, ну, останнім часом я італійський там бачу. Там три прапори, Євросоюз і Франція. І що ви думаєте, що я бачу сьогодні? Повернули прапор України? Таке. Я думаю, що це з річницею пов'язано. Подивимось, як надовго він там затримається. Я поспішаю, пішки йду для різноманіття, хоча великом було б трошки швидше, на 5 хвилин.
до мадам, яку звуть Одет. Зачиняю двері на ключ о 8 вечора і до 7 ранку. Це багатоквартирний будинок. В ньому навіть висить оголошення, чи висіло, що здаються односпальневі і двоспальневі квартири. Оголошення продовжує висіти, але будинок старий, дуже дивний, перероблений. Я впевнена, що там є зовсім маленькі студії. Так. Все, йду додому, але не одразу, тому що мені ще треба забігти до Елоді, як ви пам'ятаєте, це жінка, яка з сім'єю, вони живуть неподалік від нас. Вона нам пропонувала, в неї ми брали одяг для дітей, для старших хлопців. І на завтра я попросила для двох, для Семена і Миколая, ось ті комбези такі лижні для лижного спорту. Тому що Григорію, Петру і Лії є. Те, що ви Маюсі, я придбала, а ось старшим немає. Завтра, якщо буде сніг, а він скоріше за все буде, бо такі хмари снігові були десь там понад Піренеями. Так, і не розповіла, що тільки що було в мене, ну, по факту, і їсти приготувала, розігріла. А, до речі, я показала, ви мене запитували, хто їм їсти готовить. Більшої, переважної більшості цих стареньких людей є ось така їжа, яку теж моя організація, ну, принаймні, керує тим, щоб їм готували і привозили на щодень готову таку їжу. Так, я прийшла. Так, костюми я взяла. Комбези, комбінезони. Йду додому. На чому ж я зупинилася? Так, що мені довелося, окрім того, що, ну, розігріти, салат захотіла мадам з помідором, з цибулькою, шалот. Це ж ще побажання. Олії побільше, бальзамічний оцт. І... Ну, всі. Такий ось салат, вона така гурманка. Це ж вже не перший раз я в неї. І більшу частину часу я шукала її записник з номерами телефонів. Не могла знайти. Врешті вона попросила, щоб я покликала її сусіда знизу. Я там ще й дверима помилилась. Коротше, так. 30 хвилин, більше ніж 30 хвилин. Коротше кажучи, замість години півтори я попрацювала. Я не скаржусь. Все, додому. Друзі, ну, на сьогодні вже все. Я вам дякую за перегляд. Дякую вам за ваші вподобайки, за коментарі, про які ви ніколи не забуваєте. Це дуже важливо. Я вам вдячна. І не забувайте, будь ласка, донатити, не забувайте про збори, не тільки той, що оголошений в мене на каналі, і всі реквізити є внизу в описі під цим відео, а також про інші збори, інші потреби. Залишайтеся разом з нашою армією і рухаємося далі до перемоги. Спокійного дня сьогодні нам всім. Бувайте.